Мої вітання всім, хто разом з нами. Це програма «Екологія успіху» у студії Вікторія Федоренко. Земля, на якій ми живемо, нас надихає і лікує, зцілює в усі часи занепаду і різних хвороб. Козацькому роду, кажуть, немає переводу. А відмінними якостями козаків було міцне здоров'я, зцілення і відвага. Отже, як використовувати природні явища для власного зцілення, про це поговоримо сьогодні із нашим гостем Ігорем Мехедою. Ігор Мехеда – психолог, філософ, письменник. Досліджує енергетично змінені місця України. Керівник Міжнародної філософської школи Пура Тана Гухьямага Веда. 1991 року Київським інститутом нетрадиційної медицини удостоєний звання доктора таємних знань. Автор і співавтор більш як 80 книг з питань ведичних практик. Ведучий семінарів «Ведичні технології в зростанні лідера і розвитку бізнесу». Мої вітання вам, пане Ігоре, у нас у студії. Доброго дня. Отже, які якості і де черпали наші козаки силу, витривалість і наснагу? Козаки мали власні доктрини, які вони взяли з продавніх ведичних вчень, які існували на нашій землі. І вони їх зберігли і навіть донесли до сучасності. Є козацькі роди, які донесли ці знання, зараз їх передають загалу. Козаки були не тільки використовували якісь знання, такі здібності у бойових мистецтвах, але могли деякі знання використовувати у медицині, щоб бути сильним і одужувати від будь-яких хвороб, для керування метеорологічними явищами, для керування зростанням рослин у сільському господарстві, щоб був гарний врожай, і дуже багато сфер, до яких можна прикладати їх знання. Відомо, що козаки-характерники проходили бездоганну військову школу, але який світогляд вони мали? Справа в тому, що так, світогляд дуже важливий, тому що якщо людина собі уявляє, як влаштований Всесвіт, і які закони їм керують, то людина може побудувати на цій основі практику, як це практично використати для себе, наприклад, для того самого зцілення або для тих самих бойових мистецтв. І якщо ми беремо таємницю, яка є у козаків-характерників, це та сама таємниця, яка лежить у основі всіх ведичних традицій. Якщо ми побачимо ведичні традиції тої ж самої Індії і взагалі інших країн Азії, вона була розповсюджена ще у 57 країнах. Ведична традиція розповсюджена. Правда в тому, що там є таке поняття, що Всесвіт має джерело, з якого походить, але це джерело має 10 проекцій, які нам здаються якимось самостійними джерелами. І для того, щоб, наприклад, той самий брахман мог щось зробити, наприклад, зцілювати людей, він повинен мати відносини з кожним з цих 10 полюсів. Це мала назву дестериця. Але у козаків було таке ж саме вчення. Справа в тому, що козаки вважали, що є велика душа в кожного з нас, і ця душа має 10 проекцій. Навіть це 10, це видно як 10 душ. Кожна з цих душ мала назву. І, наприклад, ці назви козацька система «Спас» зберігла. І для того, щоб в чому таємниця козаків полягала, що ці душі ми можемо відчути навколо себе, тобто 10 фаз власної душі, можемо відчути, але вони не мають зв'язку з нашою свідомістю, а наша свідомість з ними. А якщо цей зв'язок активувати, то тоді людина виступає не сама, а з оцими 10 елементами душі, разом вони є силою, яка може те, що не може людина як індивідум. І тоді вона може і в бою виграти, і все інше. Тобто це і є найвеличезніша таємниця козаків, така сама, як у всіх ведичних традицій. 10. Оці 10 таємних елементів. Відомо, що козаки могли наводити так званий морок чи ману на своїх супротивників. І це на місцевості. За допомогою чого? Завдяки, може, власній місцевості, на якій вони народилися? Місцевість також, але морок або як омана – це не що інше, як маленький сугестивний гіпноз. Це масовий гіпноз.
фактично це явище відомо у сучасній науці. Вони могли це робити, але вони робили так, що вони взаємодіяли з 10 елементами своєї душі, так і тут грала дуже велику силу місцевість. Справа в тому, що ось тут ми перейдемо до місцевості, тому що не тільки казаки-характерники використовували місцевість, а й ті народи, які жили до слов'янського періоду. Наприклад, та саме трипільці і інші, скіфи. Справа в тому, що Україна, якщо брати її як країну, вона унікальна тим, що в нас дуже багато так званих гранітних оголень. А що таке гранітне оголення? Граніт – це найдавніше каміння, коли створювалася наша планета Земля мільярди років тому. Перше каміння, яке виникло на Землі – це граніт. І справа в тому, що поверхня Землі – це великий граніт, дуже-дуже великий, який кілька десятків кілометрів. І на ньому інші породи лежать, і все, що у нас побудовано, все, що зростає, все це на цих гранітах. Граніти тому вважаються первісним камінням, і вони вважаються дуже корисними для здоров'я. Справа в тому, що гранітні породи, вони слабко радіоактивні. Якщо радіація велика, і вона має гамма-компонент, наприклад, як коли уран розпадається, як в атомних станціях, то гамма-кванти, вони для нас дуже шкідливі, вони можуть зруйнувати ДНК. Але, наприклад, альфа-бета радіація, вона корисна, вона може допомогти людині відновитися. І в нас на території країни дуже багато місць, де оголення гранітів, які от з тих первісних часів виходять на поверхню землі. Вони вважались цілющими. Саме простіший приклад – це дніпровські пороги. Тобто це до того, що мінерали вважаються, в принципі, живими. Вони можуть зцілювати, вони можуть лікувати. Все правильно, саме так. Мінерали, так, наприклад, 9 порогів дніпровських. Зараз вони під водою, тому що коли побудували ГЕС Запорізьку, піднявся рівень води і вони були затоплені. Але колись 9 цих порогів не були затоплені. І дуже багато народів та племен з будь-яких територій, навіть з дуже далеких, приходили до дніпровських порогів і жили там рік, два, три, п'ять. Для чого? Набиралися сили. І як вони відчували, що вони сили набралися, вони йшли, і інше якесь плем'я приходило і жило біля порогів. Тобто вони так відновлювали свою силу. І справа в тому, 9 порогів. Саме граніт, саме оці оголення, саме оці гранітні виступи, вони впливали на стан здоров'я тих людей, які були. Так, граніт. 9 порогів на Дніпрі. Тепер подивимося на острови. Наприклад, той самий острів Хортиця. У нас в Україні. У нас в Україні. Острів Хортиця, острів козацької слави. І саме там посвячення отримували характерники. Але це ж гранітні скелі. Так само, як острів Індра або Кодачик, який знаходиться біля міста Дніпро на Дніпрі. Ви знаєте, що є в нас такий атаман, і казах-характерник Іван Сірко, який жодної поразки, в жодної битві не мав. Він завжди перемагав. Так ось острів Кодачик або Індра, до речі, Індра у давніх ведичних традиціях був богом грому, і це досі залишилось в Індії. Так само має назву цей острів. Так само там він є скали Сірка, де він медитував і в медитації бачив, коли і звідки на нього підуть вороги і де потрібно прийняти, послати отряди або зробити якісь укріплення, що треба зробити, щоб протистояти ворогам. Вони приходили, в нього було вже все підготовлено. Він бачив, як вороги йдуть. Тобто бачив наперед в медитації. Угу. На скалах, які називаються зараз скелями Сірка, на скелях на острові Індра. І це також гранітний острів. І взагалі... Тобто цей граніт потрібно туди поїхати, потрібно долучитись трішки, побути у цьому просторі, і тоді вже людина відновлює цей потенціал. Так. І крім того, що в нас на Дніпрі багато островів гранітних, і ці пороги, в нас ще є річка Гірний Тікіч, яка також по гранітах протікає. Південний Буг, наприклад, у нас є так зване, це дуже цікаве місце, Бузький гард. Це біля Мегії починається і аж до Миколаєва йде. Там 12 порогів на річці Південний Буг, які вважаються, що сама природа їх зробила. 12 порогів, 12 зодіаків, 12 місяців – це сакральне таємне число.
І та далі Актовські, Арбузінські каньйони гранітні, які по одній тече річка Арбузінка, яка в старі часи називалася Живовод, і Актовський каньйон, по якій тече річка Мертвовод, тобто це містерія живої мертвої води. Житомирська область. Ну, давайте про живу і мертву воду детальніше трішки. Ну, це тільки я чула в легендах. Ну, добре, це також одна із таємниць. Можливо, вона також була відома нашим козакам. Справа в тому, що ми на 80% це вода. І вода може записувати на собі інформацію. Тобто всі наші позитивні мислення, все, що ми прагнемо зробити, наші мрії, наші проекти, те, що ми вважаємо, що ми сильні, ми впораємося з якоюсь проблемою, все це пишеться на воду. Також саме, якщо ми знаходимося в депресії або якесь лихо сталося, також саме записується на воду. Тому на цій внутрішній воді записано і добре, і зле. І все воно постійно за рахунок цього відтворюється. У давніх народів була містерія, завдяки якій потрібно було негатив з внутрішньої води зняти, а залишити тільки позитив. Тому робилася як медитація, що внутрішня вода помирає, і разом з нею помирає все старе, а тоді відроджується і народжує нове, тільки позитивне. Тобто мертва вода – це старе померла, то людина вмирає і воскресається. Вмирає, воскресає. Оця містерія живої мертвої води є у слов'янських легендах дуже багато. Вона є, до речі, хрещення у християнстві має той самий символ в річку. Тобто помер старий, стара людина, народилася нова. Те, що індуси в священній ріці Ганг купаються, або на Алтаї народи, та сама у річці Катунь, і всі інші священні річки по всій землі, занурення у річку і випливання з річки – це відтворення містерії живої та мертвої води. Навіть є такі церемонії дуже складні у індіанців Південної Америки. Є ритуал, як вода внутрішня помирає і воскресає, цей ритуал займає 5 діб, без, не можна навіть спати. Розумієте? Тобто у всіх культурах оце є. І отам в Актовському Арбузінському каньйоні ця містерія, мабуть, виконувалася тими народами, які жили на березі, тому і річка називається «Мертва вода, жива вода». Яка була жива вода, стала Арбузінка, а мертва вода так і залишилася. І ця містерія там на тому місці стається. Але справа в тому, якщо ми побачили, що граніти лікують, то справа в тому, що і містики, і вчені вважають, що каміння розумне, воно може рости, це жива клітина, це форма життя. Але просто, наприклад, якщо ми візьмемо такий камінь, як бірюза, воно живе 30 тисяч років, 50 тисяч років. Нам здається, що воно незмінне. Але якщо, наприклад, поставити телевізійну камеру, яку вся 50 тисяч років буде це знімати, а тоді скоротити, то каміння буде так само жити, як і наша жива клітина. Але що найцікавіше, є такі каміння, які живуть так, як клітини наші, людські, чоловічі, так, як тваринні і рослинні, тобто зростають швидко. Тобто як такі ці мінерали тоді розрізняти, як вони впливають на людей? От ось зараз просто граніти, наприклад, в них термін життя – мільйони років. А у цих каміннях, які швидко дуже розвиваються, у них таке саме життя, як у нас, вичисляється роками і десятиріччями. Ці камні мають назву «трованти». Це вони знайдені у різних містах світу, але що найголовніше, вони знайдені в Україні, у місті Чорна Кам'янка та Юрпіль Черкаської області. Що таке оце живе каміння? Воно росте. Наприклад, ви берете каміння, воно у вас там 40 сантиметрів завзвишки. Ви наступного року міряєте, воно вже 50 сантиметрів або 60. Тобто камені постійно зростають в об'ємі, і вони ще рухаються, не тільки рухаються, залишають за собою сліди у ґрунті, так, залишають сліди у ґрунті, які так само, як в Америці є таке у пустелях, камні, які ростуть і пересуваються. Є таке в Румунії, ці камні мають назву «трованти», вони ростуть дуже швидко, особливо під час зливи. Але як ці камені впливають на людей? І таке інше. Тепер з цих місць, де ці камінні ростуть, можна у світі порахувати на пальцях. І оті пальці тепер входить і Україна.
В нас такі каміння є. Як? Якщо камінь може рости, і людина біля цього каменю, то камінь росте і дає свою силу, людині. Справа в тому, що це за технологія. Ось, наприклад, будуть якісь природні катастрофи. Хто залишиться після природних катастроф неушкодженим? От були скільки разів, і виверження вулканів, падіння астероїдів, ну, у всесвіті всяке буває. Але хто вижив? Каміння. Каміння. А, тобто, якщо людина стає як каміння, то її неможливо знищити. Навіть технології є, якщо людина йде, наприклад, десь на охоту, так, і є, що, ну, там може на неї напасти дикі звіри. І можуть розірвати. То що робить людина, якщо вона, наприклад, в джунглях, да, вона собі уявляє, що воно камінь. І хижаки проходять повз неї. Дуже багато людей врятували собі життя саме цією технологією. І якщо щось коїться не те, що треба біля тебе, і ти хочеш зберегти життя себе і своїх, наприклад, рідних, то потрібно чітко уявити, що ти камінь, або що ти і камінь єдине ціле. Тоді, як не можна камінь знищити, то не можна й тебе. Угу. Ну, це ще ж казаки-характерники, вони теж таке певне робили. Так, те, про що ми говорили. Саме так вони і робили, за допомогою каміння. Скажіть, будь ласка, от як все ж таки відчути от вплив от тих мінералів і як зробити для себе щось корисне, щоб ці мінерали підживлювали ваше здоров'я? Може, вдома потрібно щось придбати? Може, ну, якісь такі от моменти? Краще, перше, прийти на місце, де вони є. Ну, наприклад, той самий Будський каньйон, або та сама Чорна Кам'янка, де камні, що зростають, їх можна побачити. Відчути зв'язок, стати єдиним цілим з цим каменем. Подарувати йому любов, а він тобі подарує силу. І справа в тому, що є камені, які мають назву бетелі. Бетелі. Це на арамейському. Справа в тому, що так у нас багато людей сповідує християнство, тому я, що таке бетель, християнською теологією розповідаю. Один пророк йшов по пустелі, захотів спати, приліг головою на каміння і заснув. Просинається, каже, а в цьому камені живе Бог, а я і не знав. І назвав цей камінь Бетель, що в перекладі з арамейської обозначає дім Божий. Тобто абсолют, творець світу, може втілюватися в каміння. І якщо це існує, то таке каміння має назву Бетель. А у слов'ян таке каміння мало назву Алатир. Чинтамані – це в Індії священні каміння, і майже усіх духовних традиціях світу є камені, в яких живе Бог. І звідти йде сила на людей. А людина також камінь. Справа в тому, що людина – дуже цікава історія природи. В нас є камінь. Це наша шишковидна залоза. Це наш внутрішній камінь. І ми можемо самі стати каменем і стати витоком нового витку розвитку Всесвіту. І на завершення програми, який рецепт ви можете дати нашим глядачам? Ну, спробуйте таке. Прийдіть у місцевість, де ростуть сильні камені, наприклад, ті ж самі граніти, або ті камені-трованти, що зростають. Злийтеся з ними. Відчуйте силу, віддайте цьому камені свою любов, і ви побачите, як камінь ваш життя перетворить на щось зовсім нове, дивне і сильне. Щиро дякую, що завітали до нас у студію. Спасибі за змістовну бесіду. Усього вам найкращого. І вам, і нашим глядачам всього-всього найкращого. Дякую. У народі зберігається пам'ять про своє походження, про своє коріння. Серед козаків були ті, які доживали до 100 років і навіть більше. І вони донесли до нас свої рецепти, вони могли зцілювати біль, заговорювати рани, зупиняти кров. Це прості рецепти, які можуть допомогти вам вилікуватись мінералами, чи водою, чи за допомогою рослин. Отож, зцілюйтесь, ходіть здоровими, усього найкращого. Побачимось.